Доброго дня, шановні друзі. Наша зустріч вже в новому, якщо можна так висловитись, сезоні і в нових декораціях. Ну, напевно, вже глядач уважний помітив, що не перша наша з вами розмова була записана в нових стінах. Але цього разу ці стіни вже є не просто стінами, а вже повноцінно діючою виставкою. І можна сказати, що те, до чого ми так з особливою такою надією закликали, все це починає справджуватись, втілюватись в життя. І не сьогодні, завтра, напевно, вже і наша зустріч відбудеться в форматі спілкування безпосередньо. Ну, принаймні, ті з вас, хто матимуть змогу це зробити, вже цю можливість невдовзі отримують. А поки що, по-перше, дуже раджу бувати в стінах нової старої галереї, в нових стінах старої добре знайомої, верніше, галереї мистецтва Слобожанщини, бачити виставки, ну і відвідувати ті події, які вже наше життя насичують. Власне кажучи, сьогоднішня наша розмова буде присвячена саме такого типу зсувам, змінам, які нас щомісяця, буквально що якоїсь такої певної віхи торкаються, і ми можемо з вами відчувати, як під час наближення перемоги поновлюється мистецьке життя. І впродовж зими, на яку покладали такі, ну, скажімо, не надто обнадійливі якісь сподівання, навпаки, відбулось дуже багато важливого, дуже багато цінного. І цю нашу розмову, зустріч я назвав «Тихий героїзм». Тихий героїзм – це не про показні, такі надмірно пафосні речі в культурі, а про щирість, про справу, передусім справу, коли люди роблять щось, коли люди, будучи професіоналами, прагнуть їми залишатися, і в той же час про волонтерські справи, якими просякнути все, і що, ну, фактично являє зворотній бік будь-якого, можна так сказати, культурного проєкту в минулому і в цьому році. В якості такої, умовно кажучи, символічної замальовки в першому кадрі, який я пропоную, знайоме обличчя для багатьох харків'ян, поетеси Наталки Маринчак, яка, окрім того, що продовжує дуже активно писати, виступати на різних майданчиках, часом з'являтися в такій дуже цікавій іпостасі модераторки, співрозмовниці, якихось гостей поважних Харкова. Але водночас це і дуже активна, я б сказав би, в даному випадку це слово цілком доречне, така авторитетна волонтерка. І таких людей, яких знають всі, які стають водночас
такими соціальними героями, їх чимало. І деякі більш відомі, деякі менш. Дехто відомий волонтерськими справами ще 2014 року. Хтось, і ну, є така певна, невелика група, але певна група людей, які, наприклад, під час карантину долучились до волонтерства. Але більшою мірою, звичайно, от таким тотальним волонтерський рух став саме зараз, саме впродовж останнього року. І водночас оцей такий дещо такий двоїстий світ творчості, спілкування з аудиторією, активної праці в якійсь професійній галузі, до якої належить той чи інший митець, і волонтерський шлях, скажімо, паралельний цьому, все це є унікальним і, власне, утворює цей тихий героїзм, про який ми сьогодні з вами будемо говорити. Причому тихий, ну, можна так сказати, і по відношенню до культурного поступу взагалі в нашому місті, адже Харків останнім часом, звичайно, став дуже тихим на загальному тлі, через те, що ми вже про це неодноразово говорили, що дуже скоротилось, якось так зменшилося коло людей, наближених до мистецьких процесів в місті. А з іншого боку, якось так от доля така несприятлива в цих умовах воєнних Харкова, як ну, не надто безпечної точки на мапі України, все це, звичайно, зробило більш голосними, більш гучними звуки вибухів, звуки сирен, звуки, можна так сказати, жалю, плачу над руйнаціями, над тілами загиблих і таке інше, над тілами наших героїв, безсмертних героїв, які сюди потрапляють, буквально, так би мовити, долаючи кілька кілометрів від лінії гарячої фази бойових дій. І в даному випадку все це, звичайно, робить мистецьку нішу дуже вузькою і дуже такою глухою на тлі цих більш яскравих, більш потужних звуків різного характеру. І в той же час для спільноти, а харківська спільнота зростає щомісяця, щотижня зростає. Причому, ну, це варто теж відзначити для тих, хто не надто занурений в ці процеси, значною мірою Харків став, як це було і 2014 року, місцем зустрічі переселенців з багатьох-багатьох куточків, ну, звичайно, переважно Харківської області, але і області Луганської, Донецької, з південних навіть регіонів сюди потрапляють. Тобто це місце зустрічі, місце спокою, місце надії, віри і любові. А в цьому сенсі, звичайно, і місце мистецтва, дуже доречного для мистецьких якихось імпрез, візій нових мистецьких, а також і для старих добрих мистецьких майданчиків, які поступово теж почали з'являтися, так мовити, урізноманітнювати культурну
мистецьку географію, топоніміку нашого міста. Про це сьогодні буде йтиметься детальніше на кількох важливих прикладах. Причому на тих прикладах, які, а напевно ви вже це помітили і відчуваєте, якщо є нашими постійними глядачами, що ми прагнемо, ну, скажімо так, не повторюватись і помічати ті речі, які є якісно відмінними від того, про що ми вже встигли сказати ще влітку, на початку осені і так далі. Тобто те, що відбувається вперше і на що слід звернути увагу у першу чергу, відповідно. І такою подією стали кілька лютневих гастрольних концертних імпрез. На екрані ви можете бачити афішу. Афішу, в якій принаймні одне з облич ви маєте точно впізнати, це ліворуч Світлана Німонежина, відома харківська, ну, на жаль, в минулому харківська стендаперка або ж стендап-комедіантка. Цей вираз, це визначення, зараз пропонує українська версія назви цього жанру. І поруч із нею її дві колеги, Анна Кочегура та Катерина Федоркова, обидві, і відповідно Світлана, належать до кола підпільного стендапу. Це такий, скажімо так, проєкт, угруповання певне на, ну, скажімо, не надто чисельній, але досить насиченій мапі українського стендапу. Причому українському в даному випадку можна казати свідомо робити наголос саме на мовному аспекті, адже одним з якісних перетворень зі змін, які відбулися в українському стендапі, поки що скажемо кілька загальних речей, стало те, що він став україномовним. Раніше був переважно російськомовним, але події минулого року, особливо на Київщині, так мовити, в центрі стендаперського руху, ну, вони всю цю ситуацію перемінили таким чином, що українська мова, для декого рідна мова, почала лунати в такому вже сценічному варіанті так само. І цей концерт був першим насправді таким великим концертом. У нас і минулого року був визначний стендап-гість, ми про це казали, Фелікс Редька. Але цей концерт вже був концертом таким, можна сказати, в тому ж вигляді, в якому ми звикли бачити подібні події до воєнного стану. І що це таке? Це передусім концерт, який відбувся у стінах. Я, як ви помітили, трохи тримаю інтригу. Отже, я назву ті три слова, які утворюють назву закладу, де відбувався концерт. ФАТ, ГУС, ПАП. І на екрані ви бачите знайомий герб цього закладу на космічній білого гусака на червоному тлі.
цей майданчик, який існує близько 10 років, був завжди затребуваним як місце відпочинку, місце, яке збирало людей просто в звичайні дні і вікенди, але і так само під час гастролей, під час концертів, якихось подій, на яких в попередньому, так би мовити, житті було дуже багато насичене наше життя. Зараз ця традиція відновлюється, на щастя, і це один з прикладів майданчику артистичного, де ми можемо з вами побачити щось цікаве, знайоме і незнайоме, відкрити для себе нові обличчя. Ну, наприклад, щодо цих трьох героїнь, то, звичайно, як поціновувач жанру стендапу, ім'я Світлани Німоніжиної я знав ще, мені здається, року з 2014-го, а можливо і раніше. А от щодо, власне, двох інших учасниць цього концерту, я їх бачив лише в віртуальному просторі і виникла нагода побачити вже, так мовити, на власні очі. І можу сказати, що всі ці жіночі голоси, якщо можна так висловитися, вони демонструють надзвичайно цікавий вимір стендапу, стендап-комедії як жанру. А з іншого боку, на цьому дуже важливому для української культури етапі. Адже стендап має такі особливості, що він відбиває процеси, які відбуваються в дійсності із автором, а відтак і з виконавцем. Стендап-комедії – це одна особа. Комедіант є і автором, і виконавцем. І завжди мовлячи від першої особи, стендапер чи стендаперка, як в даному випадку, прагне бути максимально актуальним, максимально доречним, максимально точним в тих узагальненнях, в тих деталях, на які він звертає увагу в широкому спектрі наших життєвих вражень. І ці монологи були дуже, в даному випадку, точними і доречними. В цьому сенсі особливо детально хотів би зупинитись на монолозі Анни Кочегури, яка створила, ну, таку, можна сказати, швидку, зі швидкою зміною кадрів, дуже виразну картину взагалі життя протягом року, від перших вибухів, від того нажаханого, так мовити, суспільства ще минулорічної давнини, початку березня, кінця лютого 22-го року, продовж року різні події, різні прояви того, як наше життя змінювалося, що в ньому ставало таким, скажімо, неприємним, як от, наприклад, ситуація зі світлом, яка дуже була, особливо в Києві, як відомо, помітною, не лише в Києві. А з іншого боку, ті хвилини, так би мовити, а часом і години, і дні, тижні якогось шаленого ритму, який цю дуже, скажімо так, обмежену кількість людей, звичайно, людей в містах, у великих містах стало значно менше, ніж це було раніше, Київ не виняток, безперечно. От цей, спробував вхопити цей ритм міста в
тяжких умовах міста, яке перебуває спочатку в розпачі, далі в такому невпинному русі, в процесі відновлення. Все це дуже-дуже уважно помічено, так би мовити, і враховано в кінцевому етапі, трансформовано в цю гумористичну, таку іронійну форму стендапу. Іншу історію демонструє бачення цих же процесів, ну, верніше, інших процесів, але процесів цього року, минулого року, демонструє нам наша добра знайома Світлана, яка спробувала показати інший вимір. Вона завжди славилась таким, ну, скажімо, особливо жіночним баченням. І тут ці жіночі ноти, жіночі, так би мовити, риси її характеру, її образу сценічного, її стилю в жанрі стендапу, вони проявилися в тому, що вона розповіла дуже зворушливі кілька таких замальовок, історій, які показали, ну, звичайно, не будемо зараз так заглиблюватися в сюжети певні, але історії, які вартують такої і усмішки, і, можливо, навіть якоїсь такої ноти світлого суму і замислення. Дуже важливо, коли гумор пробуджує в глядачеві, в слухачеві найкращі душевні і взагалі, так мовити, властиві людині риси. Це є, мені здається, проявом найвищого пілотажу в певній галузі мистецтва. Все це мало місце. І дуже сподіваємось, що і виступи стендаперів, і виступи різних інших, так мовити, естрадних зірок ставатимуть дедалі частішими і дедалі традиційнішими, звичнішими для нашого мистецького життя. Ну, а від теми гумору, від теми такої гедоністичної дещо форми відпочинку, ми перейдемо до, ну, в цьому сенсі вже більш звичної для нашого циклу літературної зустрічі з унікальною письменницею і кінорежисеркою Іриною Цілик. До Харкова протягом зими приїздило чимало видатних, відомих, яскравих жінок. Тут була і співачка Роксолана в концерті разом з Монатіком. Тут були і Ірина Карпа, і Богдана Півненко, надзвичайно талановита скрипалька, виконавиця скрипальських творів Скорика, Станковича, інших авторів. І, зрештою, видавчиня, і поетеса, і навіть співачка останнім часом Мар'яна Савка. Така собі, можна сказати, ікона львівського стилю в сучасній українській літературі, поезії, зокрема. І ось Ірина Цілик. Ім'я, яке, ну, якщо бути відвертим, навряд чи було відомим, ну, такому широкому загалу ще кілька років тому. І на це є свої причини, адже Ірина Цілик – це людина, яка, по-перше, є дуже молодою, а по-друге, її творчість є, ну, такою, що відбулася нещодавно.
На екрані ви бачите її зараз світлину, до речі, як і минулі наші там, рази наших бесід, ми ілюструємо переважно світлинами Олександра Осіпова, нашого хронікера номер один харківського. Його репортерські світлини є дуже таким неоціненним джерелом для візуалізації тих позицій, про які ми мовимо. Тому ми вже чергове звертаємось до його доробку, який лише примножується. А оцей яскравий такий, ну, ледь не кінематографічний якийсь такий от антураж, це сяйво, ці софіти, ці такі от барви на тлі, це все було зроблено в приміщенні, яке по праву можна назвати легендарним. Це арт-клуб «Пентагон». Місце, яке знайоме кожному, передусім шанувальнику джазової музики в Харкові. Ну і зрештою багатьох-багатьох інших жанрів мистецтва, адже тут свої концерти робили такі зірки нашої сцени, як лише просто кілька імен назвати, їх безліч, звичайно, тут і Анна Чайковська пригадується, і пригадується Артем Вусик з його такими соло-проектами, і чимало гастрольних яскравих було подій. Отже, місце досить таке історично наповнене, але при цьому місце, яке кілька років ще до карантину припинило своє існування, якось було таким відмежованим від світу, можливо, якісь події там і відбувалися окремі, але зафіш з таких переважних якихось таких анонсів, воно зникло надовго. І от в цьому році вже, на початку січня, відновило свою роботу і працює вже більш-менш повноцінно, в тому сенсі, що ледь не щотижня. І події фестивалів «П'ятий Харків» і інших подій літературного музею, вони теж почали траплятися на цьому майданчику. І от, зокрема, в межах туру презентації від видавництва «Меридіан Черновець» мала місце харківська презентація і Ірини Цілик. До речі, Ірина Цілик на моїй пам'яті вперше виступає в Харкові ось так помітно і потужно до певної міри. І це дуже символічно, що це відбувається в таких складних, як вже звикли це називати, умовах, коли з одного боку публіки нібито бракує, а з іншого боку та частина публіки, яка все ж таки, на щастя, існує і тримає руку на пульсі художнього життя міста і країни, і потребує цих живих хвилин спілкування з улюбленими авторами, все це має тепер можливість відбуватися і на цьому майданчику включно. Отже, Ірина Цілик, яку вже переважна більшість людей, чиє ім'я дізналася минулого року
під час виконання Адою Роговцевою диктанту національної єдності, де саме Цілик, твір Цілик був покладений в основу цього, так мовити, ритуального дійства, дійства об'єднання українців вже не лише в Україні, а й в світі під час акту писання українською мовою на слух рядків з даному випадку спеціально написаного тексту. Причому тексту дуже символічного, дуже такого, що перегукується з нашим сьогоденням, безперечно. І от в чому є така риса, яку варто, скажімо так, позначити як найпомітніша риса, ну, принаймні в нашому сприйнятті цієї письменниці, поетки, це те, що вона пише дуже інтимні і дуже жіночі твори. Взагалі, події, які от ми щойно висвітлили, події, які показують нам цю жіночу, так, долю, жіночий бік сприйняття сьогодення, вони значною мірою переважають сьогодні над чоловічими, адже чоловіки, ті, хто на фронті, вони, звичайно, зараз не можуть бути в такій повній мірі і творцями, і виконавцями своїх творів. Ті чоловіки, які занурені в волонтерські справи, теж якось, ну, з такої, можна сказати, якоїсь скромності відійшли від сцени, від творчості навіть. Але жінки, от вони якраз могли в цій ситуації дуже бути, як ніколи, напевно, щирими, ну, в сенсі того, що щирими вони й були, але в даному випадку цей жіночий вимір щирості і якоїсь такої уважності до життя, він проявився з особливою стереоскопічністю. І в чому ще така важлива риса творчості Цілик, причому в різних жанрах, в яких вона працює, це і проза, і есеїстика, можна сказати, такий напівпубліцистичний жанр, це безперечно і поезія, але і кінематограф, документальний кінематограф, і художні деякі речі. Все це просякнуто такою жіночою, можна сказати, долею, жіночою ролью. Тобто це не просто якийсь особливий такий, ну, в лапках, не чоловічий погляд. Це погляд крізь призму певної жіночої ролі. Доньки, дружини, мати, всі ці риси властиві Ірині Цілик в автобіографічному, так мовити, виконанні вимірі. А далі подруги, посестри. Часто саме звернення до якихось помітних і важливих жінок теж присутнє серед рядків її вершованих творів. Важливо, що все це показує нам не якусь таку холодну, стриману велич самого, так би мовити, моменту. Ні, тут точка, яка має під собою дуже багато, так би мовити, позаду і навіть певну візію
майбутнє. Тобто тут ми бачимо прояв життя, яке зупинилось в тому сенсі, що це життєво, дуже життєво правдиві враження, метафорично, звичайно, перетворені в художні форми, але і які не втрачають цього життєвого набутку. Особливо цікавими для спостереження, для занурення є твори, в яких Ірина Цілик веде діалог зі своїм чоловіком військовим і з його чоловічим військовим оточенням, а також, як ми вже сказали, з подругами, посестрами, серед яких теж трапляються героїні в повній мірі, які беруть участь у бойових діях, в лавах Збройних сил України чи медичних батальйонах. Це є, власне кажучи, чи не єдиний такий випадок сьогодні в такій високій, помітній літературі, де ми бачимо ці перетини. І такі зустрічі дарують людям можливість знайомства з подібними творчими звитягами наших сучасників. Продовжуючи розмову про тихий героїзм, варто сказати, що не лише кияни, як от стендапери, ки і поетеси до нас завітають, звичайно, але й наш мистецький простір теж наповнюється, відновлюється, і до нього повертаються дуже важливі художні проекти, і серед них легендарний, знов таки це слово є абсолютно доречним, дитячий театр «Тимур». Театр, якому вже понад 40 років, театр, заснований Василем Євгеновичем Сідіним покійним, театр, який продовжує його родина Сідіних і Антон Жиляков, який очолює сьогодні театр. Театр, який попри всі несприятливі обставини для того, щоб дитяча творчість, а це дитячий театр, це театр, якому грають діти, переважно діти, попри всі ці відомі обставини і знелюднення наших дитячих майданчиків, всіх цих місць, де зазвичай дитяча, так би мовити, енергія пульсувала, дитячий сміх, гуркіт лунав, все це дуже, так мовити, помітно звузилось, зменшилось, і в той же час, рівно через рік після повномасштабного вторгнення до Харкова, в сенсі до харківського глядача, повертається театр «Тимур», театр, який працював всі ці місяці як волонтерський центр, причому волонтерство почалося ще до повномасштабного вторгнення, задовго до повномасштабного вторгнення, і волонтерство триває, звичайно. І ця вистава була благодійною, її відвідало чимало людей, знаючи певну мету цих зборів коштів. Але дуже важливо, що ця вистава відбулася.
Вистава ця має назву «Диво». Її створили кілька років тому. Це вистава вже глядачам харківським знайома, хоча багато людей її ще не бачили і матимуть змогу побачити. Її існуванню на сцені заважав 2 роки карантин, і останній рік завадила ще і ситуація воєнна. Але ця вистава не лише не втратила актуальності, але й набула особливих таких людських рис. Адже ця вистава поставлена Варварою Сідіною за п'єсою Олени Сідіної, яка в свою чергу є натхненною романом американської письменниці Рахель Харамільо Паласіо, письменниці, яка створила дуже такий, можна сказати, відвертий образ суспільства, в якому з'являється людина, яка стає, ну, спочатку об'єктом глазування, а по-друге, навіть якогось остраху, а по-друге, об'єктом і, власне, тою силою, яка змінює все це різнолике оточення. Це вистава про школу. Ми не будемо занурювати сюжет, збережемо інтригу для тих, хто забажає побачити цю виставу. Вона має бути в Харкові впродовж цього сезону і далі. Вистава про школу і школярів, вистава про вчителів, батьків. Про те, про що школярам-акторам дуже легко і цікаво мовити зі сцени, а школярам глядацькій залі, про що, напевно, буде цікаво почути і побачити. Пізнати чи не впізнати себе в героях вистави, почути, наприклад, пісню і танок «Венздей» з відомого минулорічного хіт-серіалу, топ-серіалу, який, ну, напевно, став одним з музичних лейтмотивів кінця року, адже він якраз восени з'явився. Тобто вистава, яка є дуже багато барвною, як наше життя. Життя не може бути лише однією фарбою, чорною чи білою. На жаль, лише білою, і, на щастя, лише чорною пофарбовано. І тому, звичайно, життя і в мистецтві має відбуватися от такими різними гранями. Ця вистава була присвячена в даному випадку всім дітям, яких забрало з цього світу передчасно, забрало лихе, блюзнірське, позбавлене людського обличчя керівництво Російської Федерації і взагалі вся ця агресивна природа нашого, на жаль, північного сусіда, який так близько від нашого міста, має свої пазурі. І дитячі долі, обірвані цими місяцями війни, їх чимало. Про кожну з цих дитячих доль можна було б створити окрему історію, фільм, виставу, написати якусь
книгу в дусі тої, яка лягла в основу п'єси. Але, напевно, поки що замало просто елементарних душевних сил підняти такий тяжкий тягар і розпочати цей процес. Хоча, напевно, спроби вже якісь мають місце. І що важливо, цей реквієм, який перетворився в фінал вистави, він мав деякі, так мовити, харківські конотації, адже першим в ряду жертв російської агресії була харківська дитина ще далекого 2015 року, коли під час маршу, патріотичного маршу до річниці закінчення Майдану, загибелі героїв Небесної Сотні, пролунали вибухи терористичного акту на проспекті Григоренка в Харкові. І серед кількох жертв була 15-річна дитина, хлопчик, школяр, який жив і навчався поруч на нових будинках, Даня Дідик, пам'ять про якого, наскільки мені відомо, минулого року нарешті, після багатьох років спроб, так мовити, громадськості, вже остаточно віковічнили на мапі Харкова, назвавши його ім'ям, принаймні школу, в якій він навчався. Це, з одного боку, Янгол, як часом називають дитяче життя, обірвані передчасно. А з іншого боку, герой, адже місцем смерті його стала соціальна подія, в якій він, попри свій вік, вирішив взяти участь. І ця громадський вимір нашої молоді, наших школярів, він, безперечно, є важливим і помітним. І ця вистава не виняток, адже школярі, які грали тут ролі дітей, ролі батьків, часом теж вони грали, але вчителів і, так мовити, родину головного героя все ж таки виконували вже дорослі, професійні актори, актори добре відомого всім театру «Може бути», які на цій сцені працював. І все це, так мовити, чергове, можна сказати, таким певним дежавю пролунало в свідомості не одного, а багатьох глядачів через те, що глядач вперше, або ж перше, але продовж, так мовити, кількох останніх тижнів, мав змогу опинитися в цій залі. В залі, яка є однією з найбезпечніших зал Харкова, це важливо відзначити, і однією з найбільших зал Харкова, які в цей час можуть приймати в безпечних умовах глядачів. Це зала театрально-концертного центру, розташована на вулиці Сумській, і яка, власне кажучи, сьогодні теж працює вже в звичному режимі і охоче приймає глядача на цілу вселенну подій, як гастрольного, так і місцевого репертуару, адже за відсутності, наприклад, будинку актора, саме
цей майданчик може цілком бути прийнятним для вистав незалежної сцени Харкова. І такі прояви вже наявлені. Тому поступово наш театрально-концертний процес примножується, зростає кількість паралельно діючих сцен, глядацьких зал, з'являються все більше харків'ян, які прагнуть з'явитися на сцені після тривалої перерви. З'являються гастролі нові і цікаві. Отже, життя продовжується. І не лише в цій галузі мистецтва, але й в інших. Наостанок нашої зустрічі ми доторкнемося до ще однієї тихої, героїчної спільноти нашого міста. Харківська організація Національної спілки художників України в особі її поважного голови Віктора Івановича Ковтуна, який зовсім недавно, наприкінці минулого року, в грудні, отримав свою чергову достойну нагороду, став лауреатом державної премії Міністерства оборони України імені Богдана Хмельницького за серію, велику серію картин, присвячених війні і безпосередньо Харкову в цій війні. Він залишається в Харкові, і на цій світлині ви бачите його поруч ще з одною відомою і поважною особою, нашим міським головою Ігорем Тереховим. Ось вони біля картини з Тарасом, пам'ятником Шевченка, ще таким відкритим, бо багато місяців він прихований від очей через міркування безпеки, звичайно. Спілка художників діє. Ті, хто про це не знають, нехай дізнаються. Спілка діє, виставки відбуваються, причому як на майданчику безпосередньо спілки на вулиці Дарвіна, так і на черговому майданчику в художніх майстернях на вулиці 23 серпня. Тобто дуже інтенсивно відбувається виставковий рух, виставкова діяльність в тому ж фактично режимі, що і звичний час. Єдина відмінність, звичайно, полягає в тому, що, на жаль, переважна більшість членів спілки сьогодні не перебуває в рідному місті, не бере участь у цих виставках, адже знаходиться, легше сказати, де не знаходяться, бо, напевно, немає такої європейської країни, такого міста, великого і малого на мапі України, де б член спілки художників, а їх кілька сот, нагадаю, не знаходився. Це і жінки, і чоловіки, і молоді, і літні, і зовсім молоді. Студентського такого віку. Але така, скажімо, вагома частина спілки, не чисельна, але вагома, вона в Харкові. І якраз із цього такого, з таких з обставин лише вузького кола складається сьогодні вся ця
насичена і важлива для митців сторона їхнього життя. Тобто і творчо люди себе не обмежують, працюють активно і прагнуть бути спільнотою, а через виставкові проєкти саме і відбувається це, так мовити, спілкування один з одним і з вдячним глядачем. Важко відповісти, кому більше потрібні ці дії, загалом всі ці дії, концерти, вистави, виставки, митцям чи глядачам. Що важливіше, відчувати потребу творити чи бути потрібним комусь своєю творчістю? На ці питання кожен може відповісти на власний розсуд. Ми ж залишаємо ці запитання риторичними і ставимо в кінці нашої сьогоднішньої зустрічі не знак оклику, адже, нагадаю, наша зустріч називалася «Тихий героїзм». Ми ставимо і крапку, адже наша зустріч не остання. Ми сподіваємось на тривалий діалог через екран, який, як ми сказали на початку, перейде в формат невдовзі ще і спілкування з глядачем тут, в галерейній залі, в галерейному просторі. І тому ми ставимо лише крапки і, як завжди, дякуємо за увагу і чекаємо на нові зустрічі, на нові теми, на нові враження від мистецтва і від природи, яка прокидається, весна іде і несе, як відомо, із собою все те, що так цінують люди і будь-які створені природою Всевишнім істоти. Тобто несуть тепло, сонце, енергію, життєдайну важливість якось своє життя урізноманітнити. Будуть свята весняні, буде головне свято весни і року. В багатьох випадках це так, Великдень. Будуть свята травневі, які зараз мають інше звучання, ніж ще минулого року мали. Будуть свята, будуть будні, і ми сподіваємося, що одним з цих бажаних, очікуваних свят буде свято перемоги в цій війні, яка вже принесла стільки горя, але й стільки героїзму викликала в наших серцях, в наших серед нас. Героїзму як повноцінного, повнокровного героїзму, героїзму, за який платять кров'ю, мужньо боронячи вітчизну, і тихого героїзму, про який сьогодні ми зробили нашу скромну подію. До нових зустрічей, дякуємо за увагу.